Графіки планових відключень енергопостачання для Сум вже сформовані. Але внаслідок обстрілів знов довелося застосовувати аварійні відключення. Міський голова запевнив, що ситуація контрольована і енергопостачання по місту відновлено. Сьогодні вранці після чисельних обстрілів, ракетних ударів по всій території України відбулося частичне відключення електроенергії в нашому місті, тому що був великий перепад саме рівня електроенергії в мережі і автоматично було відключення саме на водозаборах, автоматично було відключення на деяких інших підстанціях. Також були зранку одразу після пошкоджень інфраструктури знову після відповідних обстрілів, ракетних обстрілів ворога були введені аварійні відключення, аварійні графіки були введені. Те, що ми планували все ж таки отримати від Укренерго і Обленерго сьогодні з понеділка графіки планових відключень, ми отримали тільки попередні. Але без терміну, без часу. І я так розумію, що по тій інформації, яка сьогодні надходить до нас, ці графіки можуть бути, але також і не відмінені аварійні. Тому що, ще раз наголошую, що в деяких містах пошкоджено, ми зараз з'ясовуємо, в яких це містах. Ми постійно на зв'язку з Укренерго і Обленерго з'ясовуємо мережу по нашій області, що відбулося в нас в області. І будемо намагатися відновлювати все ж таки електропостачання. Олександр Лисенко говорить, що ситуація з водопостачанням найближчим часом покращиться. Ми намагаємося робити таким чином, що якщо у нас є проблеми з електрозабезпеченням, щоб все ж таки вода в місті була. Яким чином, я не буду зараз подробиці ці наголошувати на них. Я просто хочу сказати, що те, що ми працюємо, ви відчуєте, коли відкриєте свої крани і побачите, що вода є. Ми над цим працюємо, і те, що відбулося сьогодні аварійне відключення на деякий період зранку, і всі перелякалися і вирішили, що води не буде цілий день, тому що складна ситуація. Дійсно, складна ситуація була, але ми зараз над цим працюємо, відновлюємо. І на даний час нам залишилося тільки Оболонський водозабор, все ж таки над ним попрацювати, щоб також мешканці даного мікрорайону, в тому числі вулиці Ромінській, були з водою. Опалювальний сезон вже розпочався, і будинки, що обслуговуються Суми теплоенерго, з опаленням. Котельня північного промвузла почне розгортати подачу тепла з 1 листопаду. Суми газу вони отримали відповідно IC-код, вони отримали відповідно договір приєднання, вони отримали також подали документи на НАК трейдинг, і я думаю, що все у них йде по плану, як і планувалося. Просто що, якби нам температурний графік не давав можливості, то ми виходили, в принципі, з іншої ініціативи, але ви бачите, що ми в цьому році ми трошки пізніше і теплоенерго, і трошки пізніше також і КПП включилися. Дерусифікація триває і проходить згідно затвердженого плану. Комісія в червні завершила роботу і надала свої пропозиції, які зараз і знаходяться в роботі. Процедурно все було витримано, комісія відбулася, відбулися і висновки, вони прийняті на розгляд відповідної депутатської комісії. Депутатська комісія розглядає, депутатська комісія після її розгляду подає на Погоджувальну раду, Погоджувальна рада подає на сесію. 29 вересня ми підготували даний проєкт рішення. І ми чекали до цього часу пропозиції від депутатських фракцій, тому що депутати казали, що ми хочемо активну участь в цьому прийняти. Ми погоджуємося з цим, тому що депутатів обирали люди. Люди з мікрорайонів до депутатів звертаються, прохають, щоб, наприклад, ця вулиця була імені оцієї людини, ця вулиця мала іншу назву, інша вулиця, можливо, її не чіпати. Тобто людей, в думку людей, ми обов'язково повинні були враховувати, в тому числі, коли депутати вже дають свою пропозицію. На Сумщині продовжується відновлення мостів і дорожньої інфраструктури, які були зруйновані через військові дії. За час повномасштабного вторгнення в Україну російських загарбників у Сумській області було зруйновано 15 мостових переходів. Роботи по їх відновленню почалися одразу, як Сумщина була звільнена від окупантів. Міст на кордоні між Сумською областю Чернігівською є своєрідною артерією життя, яка поєднує не тільки області, а й кілька районів Сумщини та Чернігівщини. Під час апаратної наради при міському голові стало відомо, коли його запустять в експлуатацію. Про це повідомила староста Богданівського старостинського округу. Сказали, що буде 10-го вже буде відкриття.
Готуємося на 10-те. Добре, ну ви там їх відвідуєте своєчасно, так? Так, да, відвідуємо, так. Да. Ще одне гаряче питання на сьогоднішній день, яке порушило у ході апаратної наради – початок опалювального сезону у Шоскінській громаді. Ось бачите, і тут перебої з енергозабезпеченням, і безумовно в таких умовах складно запустити систему опалення. Не буду розшифровувати ці події, але це події, які будуть вирішуватися сьогодні-завтра. І незважаючи на ці складнощі, ми повинні питання з міста здвинути. Як повідомила начальник управління освіти, до навчальних закладів Шоскінської громади завезли дрова, придбали генератори, печі-буржуйки. Придбали 30 генераторів, так. Ще 40 на стадії проведення тендерної процедури. Так. Закупили 10 печей-буржуйок. Так. В трьох закладах наразі проводяться роботи щодо їх встановлення. Так. З 48 закладів освіти Шоскінської громади на сьогодні опалюється 13. 12, які розташовані в сільській місцевості, 10 шкіл, 2 садочки і одна школа в міській місцевості – це школа номер 6. За словами головного лікаря Центральної районної лікарні Олега Штогрина, дров для опалення Центральної лікарні та інфекційного відділення запасли вдосталь. На поточному тижні у медичному закладі планується запустити генератор. На цьому тижні чекаємо спеціалістів на підключення генератору автономного електропостачання. Хочу підключити той другий генератор, за який ви знаєте, якщо не буде технічних труднощів, бо там проблема одна. Там якісь розйоми, ми тиждень вже шукаємо, не можемо їх знайти, може вони знайдуть, привезуть. Проблема тільки з розйомами. Там зовсім не такі, як десь би були. Але якщо все буде гаразд, підключимо цей другий генератор на 65 кВт. Хорошо, но по котельні ви... По котельні будівельні роботи завершені практично. Починаються на цьому тижні монтажні роботи. Предоплату зробили, проплатили. Ну, мається на увазі комплектуючи до котла, труби тощо. І кисневу станцію завершили всі роботи. На цьому тижні ми вже замовили теж, щоб вони приїжджали до нас і її підключали. Окрім того, придбали необхідні матеріали для відновлення роботи печі, яка встановлена у харчоблоці Центральної районної лікарні. Знайшли спеціаліста хорошого, він нам все розписав. На цьому тижні будемо збирати, завозити матеріали. І на слідуючому тижні, якщо все нормально, вони сказали, швидко нам зроблять. Як прозвітував начальник управління культури та туризму, всі сільські об'єкти культури мають своє автономне опалення, яке вже експлуатується. Заклади культури працюють в умовах воєнного стану. Заклади культури в сільській місцевості ці забезпечені дровами і вже є опалення. А заклади культури міські готові для прийняття теплоносія. Ігор Михайлович, скільки всіх у тебе об'єктів опалення, скільки з їх працює? Дві цифри назовіть і все. Всі сільські працюють, в тому числі і воробниш. Так школи. Скільки? Скільки бібліотек, скільки клубів? Треба нам вести вже облік, ми будемо розписувати ці об'єкти. Вони ж не просто топляться раді задоволення. Розумієте, ми ж готуємо цілу систему адекватних заходів при от таких негативних діях ворога, який намагається зробити життя наше неможливе. Перерахуйте, доповідь мені. Добре. У Шоссі продовжуються всі необхідні заходи до підготовки житлового фонду міста для роботи у зимовий період. Про це звітували у ході апаратної наради комунальники, зазначивши, що вже відремонтовано 14 600 квадратних метрів покрівлі. На минулому тижні ця цифра становила 14 тисяч. За ініціативи міської влади два тижні тому розпочалися роботи з облаштування мобільних пунктів обігріву. Їх в місті щотижня стає більше. Відготовлено 7 пунктів обігріву в житловому фонді. Роботи тривають. З цих 7 пунктів скільки задіяно, зроблено, де встановлені електростанції, опробувані, заправлені, підключені, буржуйки встановлені, опробувані, дрова завезені і таке інше. Скільки готових? Це щоб привезли під готов... Це ж загальні фрази теж. Скільки з 7, Олексій? Ні одного. На цій неділі 3, щоб працювало. 3. На цій неділі.
12 226 сімей Шоскінської громади отримують житлові субсидії за жовтень на загальну суму більше 9 мільйонів гривень. Про це повідомила начальник управління праці та соціального захисту населення. Також вже нараховані пільги на суму 2 мільйони 330 тисяч для 2552 осіб. Працюємо над придбанням деревини паливної. На сьогоднішній день із 780 запланованих відповідно розпорядження голови ОДА по Шоскінській міській територіальній громаді у списках знаходиться 423 особи і продовжуємо цього питання роботу. Приймає участь до підготовки до зими і управління з питань надзвичайних ситуацій. Активно проводиться закупівля необхідних матеріалів та обладнання. На даний час придбано 20 генераторів, буржуйок 50, газових горілок 200, керосинових ламп 20, баків для води 50, зроблено запас паливомастильних матеріалів. І за тиждень роздано близько 160 рулонів рубероїду. Стало відомо, що до Шоскінської громади надійшли будівельні матеріали на суму 2 мільйони 800 тисяч гривень. Вони будуть використовуватися для відновлення помешкань, які постраждали внаслідок обстрілу ворожими силами Російської Федерації, про що відзвітували посадовці. Продовжуємо отримувати ці матеріали, очікуємо на цьому тижні. Також проводили роботу по співпраці з організацією «Людина в біді» благодійною. На п'ятницю проводились заміри вікон і інших пошкоджень на мікрорайоні Капсуль, 32-го мікрорайоні, і планується, вони приїдуть іще в Воронежі. Таку роботу провести. Міський голова дав доручення прискорити роботу з роздачі будівельного матеріалу постраждалим домогосподарствам та акцентував увагу відповідальних осіб з проведення необхідних заходів до підготовки громади до складної зими. Підготовка до зими, підготовка до запуску системи опалення. Щоб не виникало питання, що появиться теплоносій, а виявиться, що десь батарея відірвана або ще щось несправне. Всім дякую. 29 жовтня в одному із торгівельних центрів міста Суми співробітники обласного головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій навчали малечу важливим правилам безпеки, яких треба неухильно дотримуватись, тим більш під час війни. Захід проходив як для сумчан, так і для внутрішньопереміщених дітей з Харкова. Співробітники ДСНС розповідали і навчали, як діяти при виявленні вибухонебезпечних предметів, а також на спеціальних стендах демонстрували сучасні зразки боєприпасів. Окрему увагу зосередили на чіткому дотриманню правил поведінки при отриманні сигналу повітряної тривоги. Рятувальники Сумщини і надалі проводитимуть такі заходи для виховання культури безпечної поведінки.